Постійне недофінансування. Пацієнти самі доплачують за надані медичні послуги. Ось такі реалії сьогодні спостерігаються в медичній сфері. Уряд вирішив взятися за зміни. Таким чином, відповідно до нещодавно ухваленого проекту фінансування системи охорони здоров'я, первинна секретна медична допомога буде безкоштовною. Зовсім не фінансуватиме держава косметологію та стоматологію. А за консультації лікаря, операції стаціонар, пацієнти та медична галузь платитимуть разом. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я ставить чітку вимогу і чіткі завдання, що конкретно за кошти держави можна забезпечити в нашій країні, в нашому місті, в нашому лікувальному закладі безкоштовно. І тому саме зараз іде дискусія, іде напрацювання саме тих самих основних документів. Радник міністра охорони здоров'я Юрій Джигір зазначає, нині пацієнти і так змушені постійно доплачувати за надані послуги. Зрозуміло, що всі ці кошти ніде не зазначаються, а тому і не оподатковуються. А відповідно до реформи медична галузь має фінансуватися саме за рахунок платників податків. Натомість пацієнти отримуватимуть безкоштовні та якісні послуги. Станом на сьогодні громадяни зі своєї кишені неофіційно або напівофіційно доносять за медичні послуги практично такий же обсяг коштів, який виділяє держава. Тобто це ресурс, яким наразі система оперує. Теза, яку я озвучував на семінарі, я хотів навпаки зробити застереження, що один з наріжних принципів і елементів реформи є не сприймати і не ставитись до співоплати як до способу мобілізації коштів. Тобто інструмент співоплати чи фінансування галузі, а інструмент співоплати – це лише регуляторний інструмент, яким можна впливати на поведінкові моделі в суспільстві. Засідання медичної секції Асоціації міст України у Рівному триватиме 2 дні. У рамках заходу планується ще відвідати медичні заклади міста. Вікторія Бондар, випуск новин.